щодо формування вимог, оскільки я думаю, що до жінки можна запровадити такий виступ. Але хочу зазначити, шановні колеги, про те, що вчора після засідання Погоджувальної ради я офіційно направив лист на те, щоб підготувалось голова Національного банку для роботи в парламенті і надання відповіді на запитання. Крім того, я вам розмову особисто з головою Національного банку, вона абсолютно готова для того, щоб прийти і дати інформацію народним депутатам і відповідати на відповідні запитання. Тому я би просив, що нам треба з вами бути максимально зваженими, не дивлячись на вашу проблему. Дякую.